потрібна нашому дому. Потрібні стіни. Чи бачить хто-нибудь ще таку стіну? Нам така вельми потрібна. Яня, є у тебе така стіна? Есть, чудовно. Давай я її будемо. Так, дверка сломалась. Гляди, тут есть одмысловые такие петелечки. Так, гляди, як зараз ми. Опа! Поспробуй. Груб-груб. Очиняется дверь. Груб-груб. Так. Во, отчинилась дверь. Чудо. Ну что, куда ее? Придумаешь, куда ее поставим? Так. О, чудовно. Ура! Куди? Чудовно. Куди нам потрібна эта стена? Ну, давайте поспробуем уладкувати стену тут. Отрималася? Добре отрималася? Добре. Ці буде у нашої хати другий поверх? Ні? Ганушка, може ти нам допоможеш? Твої живьоли, давай. Неси нам сюди його і ми латкуємо сюди. Давай. Буде другий поверх. Я думаю, не печёнку, а дом зеленый. Так давай, эти живёлы будут жить у доме на другим поверсе. У кожного буде своє містечко, так? А внизу будуть жити господари. Орель, так, Янка? Орель. Ці будуть наші орелі, Янка, у домі, ці вони будуть на дворі. Як ти лічиш? Може на дворик перенесем, давай? Давай, орелі сюди, на двор, побач з собаками. Може, ён захоче на їх покататися, так? Да, це буде козочкой. Так, ну что, у нас есть еще... Господарня не хочет с нами делиться, так? Тогда будем выдавать вот такие другие поверх. Так? Хотілось би это? Такая цікавая клетка. Великая. И великая, так. Господар Ян, а подай нам шеру деталь великую. Подашь? Вот такую. Гляди. Проползем с тобой. Вот такая. О, вот такая. Гляди, что мы такое цікавое здесь придумали. Ой, так, давай-ка. Угу. Так, тикать нам так само спотребится. Давай-ка подумаем. Нам же так хочется другий поверх збудувати, так? Вельми хочется. Во! И теперь нам треба умацовать, так? Щоб вона нікуди не падала. Правильно, Яня, я думаю, твоя деталь нам вельми спотребиться. Так? Ось тут вона буде. Ну, добре. Дякую. Дякую, Ганна. Ну що, для другого поверха так само потрібні стіни, так? На чим буде триматися дах? Оценила, а я оценила. Ти зачинила. Чудово. Ось, гляди, ще одна стіна. Пропоную кудись уладкувати шафу. Яна, куди шафу поставимо? А я думаю. Не ведаєш? Яня, а куди шафу поставимо? Як лічиш? Чи буде добре тут? Буде добре? Ну, давай. Да. Опа. Так. Ну, вже цікаво отримується, так? Чи є у нас ще одна стіна? Чи бачить хто-небудь? Не бачно? Стіни наші. Так. Мне ж там не загубили, так? Никто на стене не сядет. Не сядет. Ну, тогда Янка будем... Я сидит. Янка сядет, здається, ні. У меня так само не стены. І у тебе нема стіни. Тоді у нас замість стіни буде шафа. Як вам така ідея? Мені здається, чудово тримається. О, гляньте, і шафа, і стіна. Цікаво. О, файно. Так, а давай йдемо отсюда. Все.
Дзеткі-кветкі, гуляем разам.